Зараз у нас повернеться 35 тисяч. Значить, отут треба підключати обласні і районні державні адміністрації. Значить, максимум контактів з сім'ями. З людьми треба говорити, запитувати, що можемо допомогти. І дуже важливо, це те, що передбачено в законі про бюджет, ті виплати, які є, щоб все дійшло до людини. Тому що, що я чув з госпіталів? Кажуть, що не до всіх дійшли виплати. Десь якась бюрократія, десь хтось якийсь папірець не написав. Знаєш? Тобто, а ми за цими папірцями забуваємо про людську долю. Тому я дуже вас прошу, це зараз для держави одно з ключових завдань. Як держава відноситься до своїх захисників, то так і народ відноситься до держави. І від вас зараз залежить дуже багато. У вашому розпорядженні всі. Міністри, прем'єр-міністр, там, всі обласні адміністрації. Тобто, сьогодні ваша найвища відповідальність – це продемонструвати те, що той, хто з зброєю в руках захищав Україну, той отримає належну повагу і допомогу від української держави і від української влади. Це є наш з вами обов'язок. Я пам'ятаю, ми 70 мільйонів виділяли на протезування за кордоном. Я вас просив, щоб ви от після нашого засідання уряду, і ви, і керівництво Міністерства соціальної політики, будь ласка, пройдіться по госпіталям, поговоріть з хлопцями. Що, як, що треба допомогти додатково разом з Міністерством оборони.